Автомобіль «Шкода Керок», який був презентований в травні минулого року на стокгольмському автосалоні, відтепер вироблятимуть на Єврокарі – єдиному в Україні заводі згаданої автомобільної марки. Це поліпшить ситуацію в сегменті SUV, тому що приємно, коли у «Шкоди» Шкода, яка ніколи не виробляла SUV-сегмент, да, появляється машина, яка користується в Україні великою шаленою популярністю. Да? Тобто ми казали сьогодні, що попит на, в Україні на SUV-сегмент більше 50%. Певно, це допоможе нам збільшити продуктивність нашу. Саме завдяки запуску нової моделі керівництво заводу має надію також збільшити кількість виробництва автомобілів. Загалом потужність підприємства сягає близько 50 тисяч автомобілів на рік, з можливістю збільшення їх кількості до 100 тисяч. Цього року через зменшення попиту на автомобільному ринку України завод планує випустити трохи більше 7 тисяч автівок. Хоча ця цифра й не надто велика, однак на фоні минулих років тенденція йде до збільшення, зазначає генеральний директор підприємства. Цікавий рік був 2008 рік. В цьому році ринок України становив 625 тисяч автомобілів, ринок нових автомобілів. На сьогоднішній день, минулий рік, це було 80 тисяч. Да? Тобто порівнюйте, цей рік чехи оцінюють, що ринок України буде десь 110 тисяч. Ми трошки все-таки зменшили, думаємо, що буде до 100 тисяч. І тому в нашому сегменті ми десь 7-7,5. Присутні чеські партнери розповідають, український Єврокар, попри економічне становище країни, сьогодні залишається одним із лідерів по виробництву легкових автомобілів в Україні. Доволі високі позиції підприємство тримає і в загальному виробництві «Шкоди Авто». Думаю, третя позиція, що касається цього производства для «Шкоди», є для Єврокара. Дуже стяжильно. Ми хотіли б тут производити в будущому далі нові моделі. Згідно проведених досліджень, наступні роки українському автомобільному ринку пророкують ріст. Враховуючи ці дані, на заводі мають надію поступово збільшувати виробництво та по можливості розширити штат працівників.